Вітаю, друзі! Це програма «Збройова школа» на телеканалі «Трофей». І незважаючи на те, що зима вже дихнула на нас своїм першим морозним подихом, ми все одно на стрільбищі і все одно продовжуємо знайомити вас із найцікавішими зразками цивільної вогнепальної зброї. І сьогодні не виключення, тому що сьогодні ми познайомимося із дуже цікавими карабінами виробництва американської компанії DPMS Panther Arms. Це карабіни, розраховані під калібр 308 Winchester або ж 7.62x51. І сьогодні у нас у програмі також є гість, з яким ми будемо її проводити. Розряджено. Прошу вітати, друзі. Олександр Зінченко, стрілок, інструктор стрілецького клубу «Практика». Привіт. Привіт. Як тобі карабінчик? Ну, саме звичайний карабін на платформі R15. Абсолютно не такий, як завжди. Це дійсно так. Ви вже знайомі з цим карабіном. Ті з вас, хто дивився наші попередні програми, це карабін Bushmaster типу R15, який є цивільним аналогом армійського американського карабіну M4. Стріляє він ось такими набоями 223-го калібру, або ж 5.56x45. Але зараз ми проведемо цікавий експеримент. Ось тобі ще один карабін, який дуже схожий на цей, але відрізняється від нього однією дуже суттєвою характеристикою. Цікаво. Прошу. І зараз ти постріляєш із нього і розкажеш нам про свої враження. Да, ну, перше враження майже то саме, тільки що більший магазин. Так, зараз побачимо, як він у ділі. Розряджено. Так, ну і як твоє враження порівняно із цим карабіном? Ну, можу сказати, що по балансу і по ергономіці ці два карабіни практично не відрізняються. Вони за зовнішнім виглядом дуже схожі. Абсолютно, так. Навіть на перший погляд буде важко відрізнити, що і що. Можливо, він чуть-чуть важчий, але так сказати, щоб сильно, я би не сказав. Ага, а за стрільбою, за враженням від стрільби? А от стрільба, тут же інша справа. Тут зразу відчувається потужність 308-го калібру. Так само швидко стріляти, як з 223-го, мабуть, не вийде. І це зрозуміло, тому що, друзі, як ви знаєте, 308-й і 223-й калібри – це два набої, які дуже помітно відрізняються за своїми розмірами і за своєю потужністю. Тому і результати на цілі від стрільби у калібрі 5.56 або ж 223 Remington будуть зовсім не такі, як при влучанні кулі калібру 7.62 або ж 308 Winchester. Розряджено. Скажи, будь ласка, а що ти взагалі знаєш про компанію DPMS? Як ця компанія була започаткована в 80-х роках минулого століття, і вона виробляла по контракту, виробляла компоненти для гвинтівок R10, R15 для армії Сполучених Штатів. Але з часом, з роками, ця компанія перейшла на повний цикл виробництва цих легендарних гвинтівок. І більше того, я тобі скажу, що на даний момент компанія DPMS – це другий за величиною виробник гвинтівок типу AR-15 у Сполучених Штатах. Це вражає. Досить серйозний масштаб. І сьогодні ми маємо цілу гаму карабінів та гвинтівок від цього виробника, всі з яких працюють у 308-му калібрі, тобто 7.62x51. Зараз ми спробуємо розказати і показати вам, у чому полягають їх конструктивні та технічні особливості.
далеких 50-х роках минулого століття легендарний конструктор Юджин Стоунер, який на той час працював в компанії Армалайт, розробив гвинтівку на платформі R-10. Ця гвинтівка була розроблена для участі в конкурсі прийняття на озброєння армії США, і на той час це була досить передова технологія, досить передові рішення. Але гвинтівка вийшла досить масивною і досить габаритною. І після ряду випробовувань, в тому числі і польових, на озброєння вона не була прийнята. Але група інженерів компанії Armalite, дещо зменшивши габарити гвинтівки, а основне зменшивши її калібр до 5,56, розробила і явила світу гвинтівку на базі R-15, яка згодом була прийнята на озброєння армії США під назвою М-16. А з часом армія отримала і карабін М-4. З тих пір гвинтівка системи R-15 знаходиться на озброєнні більшості країн НАТО. А цивільні стрільці, спортсмени та мисливці так само можуть насолоджуватися всіми перевагами даної зброї завдяки цілому ряду виробників. А інженерам компанії DPMS вдалося розробити гібрид між системою R-15 та R-10, який увібрав у себе всі достоїнства і всі переваги обидвох систем. Про їх фішки і технічні особливості вам розповість зараз якраз Тарас. Давайте поглянемо, як влаштовані ці карабіни і порівняємо їх між собою. Для початку система типу R-10 під калібр 7,62. Це та сама система, з якої Юджин Стоунер почав свій винахід. Ось так вона розбирається і ось так виглядає серце цієї системи, її затворна рама і затвор. Ось я кладу її тут. Тепер для порівняння дивимось на систему AR-15 під калібр 5,56. Розбираємо абсолютно так само. Виймаємо затворну раму і затвор. Ці деталі під менший калібр також значно менші. Ось ви можете їх порівняти у мене в руках. Я думаю, це досить очевидно. А тепер увага, тепер найцікавіше. Зараз ми розберемо карабін DPMS G2 і побачимо, як виглядає його затворна рама та його затвор. Цей карабін також розраховано під калібр 7,62. Але подивіться, його затвор, він значно компактніший і значно легший, аніж затвор системи R-10. За своїми масогабаритними показниками, такий затвор наближається до системи R-15 під калібр 5,56, але працює із значно більш потужним і значно більш енергетичним набоєм калібру 7,62 на 51. Для того, щоб вмістити ось отакий досить компактний карабін і такий потужний калібр і зробити так, щоб він працював у ньому надійно, конструктори застосували цілу низку досить цікавих рішень. Ну ось, наприклад, ось на цих затворних рамах систем AR-10 та AR-15, ось ця деталь зверху, яка називається газовий ключ, вона кріпиться за допомогою двох шестигранних болтів. Це одне із слабких місць даної системи, тому що якщо у цих гвинтах виникає бодай невеличкий люфт, така система свою надійну роботу припиняє. Тому в системі DPMS цього слабкого місця просто немає. Тут газовий ключ, він інтегрований в затворну раму, він виготовлений із тієї самої заготовки, із якої виготовлено тіло цієї затворної рами. І таким чином жодного, навіть невеличкого люфту тут виробитись не може. У конструкції карабінів DPMS G2 є ще декілька характерних особливостей. Але для того, щоб їх побачити, нам необхідно цей затвор розібрати. Розібрати затвор DPMS G2 так само просто, як і будь-якої іншої системи стонерівського типу. Для початку за допомогою носика кулі ми висовуємо шпильку, яка утримує усередині затвору ударник. Після цього ми можемо повернути на кут 90 градусів деталь, яка називається копірний штифт, і вийняти його. Після цього від затворної рами ми від'єднуємо безпосередньо затвор.
або, як ще кажуть, личину затвора. І нарешті, на затворі для обслуговування та чистки ми можемо відокремити екстрактор. Ось ця деталь, вона є дуже важливою в даній системі, тому що саме від неї залежить те, наскільки надійно гвинтівка чи карабін буде викидати стріляну гільзу із патронника гвинтівки. Ось так, абсолютно нічого складного, усього кілька деталей, але тут також є про що поговорити. Наприклад, ось ця деталь, екстрактор, вона зазвичай має своє слабке місце у подібних системах. Це пружина екстрактора, те, що утримує його на місці, і за допомогою цієї пружини екстрактор висмикує гільзу із патронника після пострілу. У даному випадку дана пружина еластомірна. Вона не є сталевою, вона виготовлена не з металу, вона виготовлена із полімеру. Цього полімеру, його пружності цілком достатньо для того, щоб такий екстрактор надійно працював на протязі кількох тисяч пострілів. Більше того, виробник, компанія DPMS, гарантує його безпроблемну роботу на протязі десятків тисяч пострілів. А за рахунок того, що у конструкції пружини екстрактору немає сталі, немає металу, при нагріві подібна деталь не виходить з ладу. Тому що сталева пружина, якщо її нагріти, а потім вона охолоне, вона відпуститься і вже не буде мати потрібної сили. Так само на цьому затворі ви можете бачити два ежектори. За допомогою подвійного ежектору викинути важку стріляну гільзу 308 калібру в такій системі значно простіше. І, відповідно, працює вона значно надійніше. Ну, давай у кількох словах розкажемо нашим глядачам про модельний ряд карабінів DPMS G2. Це в мене в руках базова версія цих карабінів. Вона називається G2 AP4. І це такий, ну, досить стандартний карабін, але у калібрі 7,62 на 51. Тут так званий government profile ствол. Він досить тонкий, але при цьому і легкий. І у ньому є хромове захисне покриття, це досить важливо. Тобто він досить довговічний. Але у іншому тут базовий обвіз, тобто пластикова цівка, звичайне руків'я, досить простий приклад. І це доступна версія цієї зброї для більшості, ну, наприклад, для мисливців або для стрільців на бюджеті, так би мовити. А у мене більш прокачана версія. Це карабін GPMS G2 Recon, який має ствол довжиною 16 дюймів, але причому він є напівматчого такого контуру, він збільшений. І з нержавіючої сталі. Так, з нержавіючої сталі, абсолютно вірно. Він має консольну цівку з будованими планками Вівера, має трошечки інший руків'я і трошечки інший приклад від компанії MacPool, але не дивлячись на те, що на ньому зараз встановлено оптичний приціл та сошки, що дозволяє використовувати як зброю для високоточної стрільби. Так само цей карабін можна використовувати і для практичної стрільби звичайними спортивними стрільцями. Для динаміки. Так. Абсолютно вірно, так. Да. Взагалі це дуже універсальна модель, і якщо ви подумаєте над самозарядним карабіном у калібрі 7,62, я дуже раджу звернути увагу саме на неї, тому що вона однаково підійде і спортсменам, і високоточникам, і, в принципі, будь-кому, хто хотів би мати таку зброю. Але для мисливців у нас є окрема пропозиція, і зараз ми її покажемо також окремо. Отже, маємо спеціальну версію карабіну DPMS G2 саме для мисливців. От, до речі, твій так і називається. Hunter. Hunter. Тобто мисливець. У чому їхня основна відмінність від попередніх зразків? Це карабін, який досить теплий, так би мовити. Особливо це відчувається зараз. Оця цівка, вона виготовлена із композитного матеріалу, із карбону або вуглецевого волокна, якщо хочете. І вона навіть у найсильніший мороз не буде настільки холодною, як металева або пластикова цівка. А моя версія карабіна відрізняється більш довгим стволом. Він має довжину 20 дюймів та фіксованим прикладом, який не регулюється. Відповідно, оцей карабінчик, він називається не просто Hunter, а Compact Hunter. Він має регульований телескопічний приклад і, як бачите, ось у такому форматі це найкомпактніший самозарядний карабін 308 калібру. І саме такий карабін я рекомендую всім мисливцям, які хочуть ходити на копитних тварин із нарізною самозарядною зброєю. У мене на цьому карабіні встановлено коліматорний приціл компанії Shield, а у тебе? А в мене встановлений
оптичний приціл від компанії Night Force з змінною кратністю. І, мабуть, я би рекомендував би саме для цього екземпляру встановити саме оптичний приціл. Так, тому що тут і габарити більш відповідні, так. І взагалі це досить точна зброя, і такі карабіни можуть бути дуже точними, незважаючи на свої досить такі компактні розміри. Стрілок готовий? Готовий. Увага! Почали! А у мене, друзі, дуже цікавий екземпляр. Це гвинтівка GPMS G2 SAS. Гвинтівка спеціальних поліцейських підрозділів США. Вона має 18-дюймовий матчовий ствол, консольну цівку з 4 вбудованими планками Пікатіні, має фіксований приклад, який можна відрегулювати по висоті, а також по довжині від компанії Magpul. Це саме моделька Magpul PRS. Має збільшений важіль зведення затвору, який дозволяє абсолютно комфортно оперувати з гвинтівкою в установленому прицілі. А крім того, має вдосконалений УСМ, який в свою чергу дозволяє зробити більш точний і більш влучний постріл. І я ще хочу зауважити, зверну увагу, тут цікаве руків'я. О, да, пістолетне. Да. Випустив. Да, воно із такою площадкою, яка дозволяє розташувати руку стрілка одноманітно кожен раз, коли ви берете зброю до рук, рука лягає однаково. Це також важливо для точної стрільби. Я ще хочу зауважити, що ця гвинтівка проходила відомчі випробування у нас в Україні. І саме цей екземпляр, з нього було зроблено чимало пострілів на різних дистанціях, саме у такій конфігурації. На сошках, з оптичним прицілом від Night Force і із модератором Ace Ultra SL7. І саме у такій конфігурації ця гвинтівка дозволяє вести влучний і швидкий вогонь на дистанціях до 800-900 метрів. Але це ще не всі моделі для високоточної стрільби у лінійці DPMS G2. У мене є ще один. Подивіться на цього монстра. Ця виглядає дуже потужно. Так, ця модель називається DPMS G2 Bull 24. Чекай, а Bull – це, я правильно розумію, як бик англійською? Так, Bull – це бик. Насправді, це назва походить від отакого контуру ствола. Прямого, без будь-яких виборок, без будь-яких проточок, без нічого. Такий ствол американці називають Bull Barrel. Тобто такий бичачий ствол. Бичачий, да, такий. І відповідно, тут його довжина 24 дюйми. Він виготовлений з нержавіючої сталі. І це, ну, напевне, найточніша версія цієї зброї. Вона призначена саме для високоточної стрільби і стрільби на великій відстані. Зараз ми спробуємо подивитись, на що вона здатна.
що, друзі, сьогодні ми познайомились на практиці із карабінами DPMS G2. Це карабіни, які виконані на одній і тій самій платформі, незважаючи на те, що вони досить різно виглядають. Як бачите, так, різні моделі в лінійці цієї компанії, вони досить відрізняються і за габаритними показниками, і за своїми, в принципі, характеристиками. Так. Але найголовніше, що їх поєднує, це калібр. Калібр 7,62 на 51, він же 308 Вінчестер, під який розрахована подібна зброя. Що скажеш, сподобалося тобі? Дуже сподобалось, просто кайф отримав. Але, як інструктор зі стрілецької підготовки, я хочу акцентувати увагу на те, що дана зброя є дуже потужною. І вона вимагає від стрільця більш напрацьованої вкладки стійки і відпрацьованих навичок. І тому, щоб стріляти з такої зброї впевнено, запрошую вас всіх на тренування. Ну, а на цьому у нас все. Цю програму для вас вели Олександр Зінченко і Тарас Олійник. Залишайтеся з нами, підписуйтесь на нашу сторіночку у соціальній мережі Facebook і до зустрічі на телеканалі Трофей у наступних випусках програми «Зброєва школа». Побачимось.